друзі! В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. До них відносяться схід сонця, захід сонця, хмари, дощ, роса, вітерець, сніг, туман, зміна дня і ночі, веселка та інші. Ці природні явища не приносять людям шкоди. А є і дуже небезпечні явища для людини. Вони руйнують та нищать все навкруги, приносять людям горе та нещастя. Це стихійні лиха. Людина не може управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте розглянемо їх і пригадаємо правила поведінки. Град – це явище, коли з неба падають шматочки льоду. Намагайтеся залишатися вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. А якщо ви на вулиці, то захистіть голову речами. Гроза. Під час грози уникайте відкритої місцевості. Не наближайтеся до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. А якщо ви знаходитесь в приміщенні, закрийте вікна та двері. Буревій. При сильному вітрі на вулиці тримайтесь подалі від рекламних щитів і дерев. Сховайтесь в найближчій будівлі. А якщо ви вдома, то зачиніть вікна і відійдіть від них. Вимкніть електроприлади. Злива. Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній тече бурхливий потік. Уникайте незнайомих місць. Знайдіть захищене місце. Ураган. При урагані тримайтеся подалі від дерев та ліній електропередач. Сховайтеся в приміщенні. На вулиці можна сховатись в якусь заглибину та міцно за щось триматися. Повінь. Вимкніть електроприлади, перекрийте воду і газ. Підніміться на верхні поверхи або дах. Шторм. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Лісові пожежі. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, виходьте швидко, перпендикулярно напрямку розповсюдження вогню. Землетрус. Швидко, але обережно залишіть будинок та відійдіть від нього на відкрите місце. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. А головне – зберігайте спокій, уникайте паніки, слухайте дорослих. Я впевнена, що тепер ви зможете вберегти себе від біди.